Де робу я бачив ваш хвалений Клондайк. А теперь музыкальная пауза. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Усе залежу. Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходять. Хоч би товари, які варті підкидали, ростуть, не рости, хай їм грець, але ж засада. То без шишок курла, то кашлючий. Howdy ho. Привіт, брате! Хто йду? Ось така іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Hey, bro. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. No way. We're much better off giving them the artifact as ransom. Послухайте, хлопці. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. Слухаю тебе. І пожерти б чого хорошого. Але ж немає. Good hunting. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику зробить. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, ото зроблять, неначе бівці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді вірити. Ну? Не, под
по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. Кипляча смола, потуги, розжарене вугілля, вогонь навколо, крики. Сіркою смердить. Well, spill it. Так на те все подивився і каже чортам. Ну що, чувачки, тепло у вас тут, сухо, та й розваг більше, ніж у нас. Так що я, мабуть, тут і залишуся. Добраться би до Прип'яті. Столько всього про неї слышав, а видеть толком і не видел. Come on in, man. Relax. Take a load off. Good luck. Вчора ще друг дружку закопать були готові, а тепер під одною кришею живемо. We can't give in to them. No matter what hey you there. Give them, they always want more. Stingray 4, come in. Come in, damn it. Stingray 4, do you read? От послушайте. Attention, Stingray group. This is Stingray 1. The emergency evacuation position is B28. I repeat, B28. Later. Нет, ну свобода. You don't think they'll shoot him as soon as they have the artifact? Дебилов накуренных. Хотя в боевых вопросах они не Looks like a quiet village. Unless we disturb the local residents. What did you do that for?
What are you waiting for? You'll miss the best part. What are you doing? Hurry up! The fun stuff is about to start. What are you waiting for? You'll miss the best part. Get up here. Things are about to kick off. What are you waiting for? You'll miss the best part. Get up here. Things are about to kick off. Let's see if I was right. Looks like I was right after all. Those bastards down! Не подставляться. Торопиться. Не подставляться. Обходим. Не стоим! Ай, мать!
What did you do that for? He didn't kill you! Looks like a quiet village. Unless we disturb the local residents. So peaceful. It's like a resort. Повторити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом. Like a quiet village. Unless we disturb the local residents. So peaceful. It's like a resort. Thank you.
Get up here. Things are about to kick off. What are you waiting for? You'll miss the best part. What are you doing? Hurry up! The fun stuff is about to start! Let's see if I was right. Looks like I was right after all. Shoot those bastards down. Стоим на месте, не стоим! Давай, давай! Эх, подтягиваемся! Не отрываться! По вспышкам бей! Черт! Не торопиться! Не подставляться! Внимательно! Не подставляться! Пошли, пошли! Двинулись. Обходим. Не отрываться. Пошли, пошли! Есть! Не торопиться! Веселей, веселей! Твою мать! Не торопиться! Твою блядь! Ай, мать! Thank you.
почалося. Довгий, довбаний курва вояки, коти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче. Looks like a quiet village. Unless we disturb the local residents. Almost there. Let's see if I was right. Looks like I was right after all! Our bastard style! Thank you.
bursting with questions, and I can understand that. Let's have a little talk, shall we? Peace out, man! Holster that cannon of yours. We can't give in to them. No matter what you give them, they always want more. See you around.
I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. No way. We're much better off giving them the artifact as ransom. You don't think they'll shoot him as soon as they have the artifact? They'll definitely shoot him if we come out blasty. Группа моя... Никого уже. I still think that we should sell the artifact and use the money to recruit people. This way we can attack the bandits together. No way. We're much better off giving them the artifact as ransom. Нет, ну свобода. Анекдот натуральный. Набежала в зубы дебилов на кубах. Хотя в боевых вопросах они неплохо понимают. Ничего не скажешь. We can't give in to them. No matter what you give them, they always want more. Як воно завжди виходить? Тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка тяця стоїть. I'm listening, man. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся.
almost there. Yeah.